8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Косяник. Доброго ранку. 342 людини померли в Україні від ковіду минулої доби. Ушпиталили майже 5,5 тисяч. Загалом занедужили понад 14 тисяч українців. Найбільший приріст хворих у столиці – Одеській, Хмельницькій та Львівській областях. Найменше заражень на Чернігівщині. Також зростають темпи вакцинації. За минулу добу імунізували 15 тисяч людей. Носити маски у парках і скверах не обов'язково, якщо тримати безпечну дистанцію від інших людей. У МОЗі внесли зміни до урядової постанови про заходи безпеки в регіонах червоної зони. Водночас носіння масок є обов'язковим у приміщеннях, підземних переходах та на зупинках транспорту. На карантині Миколаїв, але там локдаун полегшеної версії порівняно з іншими українськими містами червоної зони. У чому особливості карантину по-миколаївськи, розкаже Марина Михайловська. Ранкова година пік. Зупинки порожні, водії полюють на пасажирів. Такого в Миколаєві давно не пам'ятають. Сидять вдома, не всі працюють. Сидять вдома люди. Людей нема. От утром я круг делав, ні туди салон не набрав, ні обратно. Пенсіонерів менше. От уже після 10 часов вже буде видно. Тому що до 10 часов как бы, їм льготи зняли, щоб вони дали можливість уїхати робочому класу. Пасажирів значно поменшало через посилені карантинні обмеження. Багато підприємств змушені перейти на дистанційну роботу. Діти на канікулах. Заборони торкнулися передусім закладів громадського харчування. Дозволено лише торгівлю на винос та адресну доставку. Дуже складно виживаємо, але рятує нас наші знайомі, які приходять. Діти, які отут гуляють, катаються. Повністю в місті заборонили вистави, концерти, масові культурні та спортивні заходи. Так намагаються унеможливити скупчення людей. Індустрія фітнесу та краси продовжують працювати, але в індивідуальному порядку. Тільки по запису працюємо. Без маски ми не дозволяємо заходити в приміщення. У продовольчих магазинах тепер не лише масковий режим, а й менша кількість покупців, бо саме в таких крамницях найчастіше фіксують карантинні порушення. В цьому магазині не проводиться ранковий температурний скринінг працівників. Та рідина, яку пред'явили для обробки поверхень, це рідина невідомого походження. У міській владі переконані, тільки за допомогою обмежень можна уповільнити поширення коронавірусу. За минулу добу в місті зафіксували більше як 300 випадків захворювання. Лікарні переповнені, і в них лише найскладніші пацієнти. Якщо ж запобіжні заходи не спрацюють, то вже за кілька днів на миколаївців очікує червона зона і повний локдаун. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Миколаїв. На Рівненщині медики просять МОЗ відкрити лікарні другої хвилі. Поки що пацієнтів ушпиталюють у 15 медзакладах, але місць катастрофічно бракує. Медична система не витримує навантаження, а лікарі від виснаження не притомнюють. Область стрімко прямує до червоної зони. Більше розкажуть мої колеги. Влада вже заявила, місто за крок до червоної зони. Тут статистика б'є всі рекорди від початку епідемії. Лише за минулу добу ковід підтвердили в 170 рівнян. Єдина міська лікарня, яка приймає таких хворих, забита вщерть. Ми не можемо справитись з цією ситуацією. 178 чоловік на кисні. Ні кисневі станції, які не поставили, нічого не витримує просто цього діла. Я вже не говорю про наш колектив. Уже два випадки, коли в обморок одна медсестра і одна лікар попала. До центральної міської лікарні везуть лише тяжких пацієнтів. Недужих з легким та середнім перебігом хвороби швидка везе до найближчих районних лікарень. Загалом у стаціонарах області з ковідом майже 1000 пацієнтів. Нині їх приймають 15 медзакладів, але вільні місця стрімко заповнюються. Тож область просить МОЗ відкрити ще 4 лікарні другої хвилі. А саме це обласна клінічна лікарня, Березнівська центральна міська лікарня, Демидівська центральна районна лікарня і Корецька міська лікарня. Лише за попередню добу коронавірус виявили у більш як 500 жителів області. Це, кажуть медики, найбільше за весь час епідемії. Хворіють уже по другому колу і ситуація із захворюваністю погіршується щодня. Рівненщина потрапила в помаранчеву зону через перевищення епідемічного порогу захворюваності, перевищення на 4,2%. Ми очікуємо, щоб найближчими днями Рівненщина
увійде в червону зону. І хоча Рівненщина за крок до локдауну, місцева влада поки що вирішила жорстких обмежень не запроваджувати. Лише рекомендували перейти на дистанційне навчання. Тож від понеділка за парти в Рівному зможуть сісти лише учні молодших класів. Середня та старша школа 2 тижні навчатиметься онлайн. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Євросоюз посилив контроль за вивезенням вакцин проти коронавірусу. Перед надсиланням кожної партії сироватки тепер перевірятимуть, чи справді вона нагально потрібна в країні призначення. Ця ініціатива вже спричинила великий переполох у Сполученому Королівстві. Чому? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Це черга до найстарішої лондонської мечеті. Цього разу не для молитви, а по вакцину. Як і багато інших історичних споруд, ця будівля теж стала центром імунізації. Проте днями темп щеплень у Сполученому Королівстві сповільнився. І далі буде ще гірше. Наразі використовують усі залишки сироваток. А наступні партії наразі під питанням. 5 мільйонів доз, які виготовили для Британії в Індії, там так і залишаться для домашнього вжитку. А Євросоюз теж погрожує заблокувати експорт вакцини до Лондона. Лише за останній час приблизно 10 мільйонів доз привезли з ЄС до Великої Британії. І жодна доза не була привезена з Великої Британії до ЄС. Тож, якщо ми говоримо про взаємодопомогу, солідарність та глобальну відповідальність, то зрозуміло, що нам треба перевірити ці аспекти пропорційності. Брюссель збирається перевіряти кожну партію препаратів на експорт. Враховуватимуть епідемічну ситуацію та показники вакцинації в країні призначення. І Британія – перший претендент на блокування, адже епідемія в країні йде на спад, а принаймні одну дозу сироватки тут отримали вже понад половина дорослих. Ми боремося з тією самою пандемією на всьому європейському континенті та по всьому світу. І вакцини – це міжнародна операція. Їх виготовляють завдяки співпраці найкращих міжнародних науковців. І в цій країні ми не віримо в жодні блокади. Сподіваюся, ми цього не допустимо. У Брюсселі ж вважають, що мають абсолютне право на блокування, бо AstraZeneca не виконала своїх зобов'язань і виробляє вакцини для інших країн, тоді, коли мала б постачати дози до ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Минулої доби російські окупанти 7 разів порушили режим тиші. Поблизу Водяного бойовики атакували позиції українських захисників із заборонених 120-міліметрових мінометів. Неподалік Авдіївки і Лебединського противник вів вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів і стрілецької зброї. Неспокійно було біля Шумів та Богданівки. Втрат у лавах Збройних сил немає. На Харківщині у селі Верхнього Озеряна рятувальники більш як 200 метрів на руках несли тяжкохворого з підозрою на інсульт. Чоловік потребував негайної шпиталізації, а швидка через бездоріжжя не змогла під'їхати до його будинку, тож довелося викликати ДСНС. Чоловіку стало зле, у нього інсульт, його необхідно транспортувати, але швидка, машина швидкої не може, карета не може під'їхати до цього приватного житлового будинку, то десь метрів більш там 200. Хлопці, пожежні рятувальники, вони заходили в будинок, під наглядом лікарів його забрали і винесли, і перенесли до карети швидкої, а він потім вже був госпіталізований до районної лікарні. Канада запровадила санкції проти Росії через отруєння Навального. Обмеження ввели проти 9 високопосадовців РФ. Їхні активи заморозять і заборонять в'їзд. Нові санкції в канадському МЗС назвали частиною загальних дипломатичних зусиль із вчинення тиску на Росію за спробу вбивства опозиціонера Навального та його подальше політичне переслідування. Пазл із 54 тисяч шматочків склав німець Пітер Шуберт. Ентузіаст працював 4,5 місяці. Результат – полотно 8 метрів завдовжки і 2 заввишки. На зображенні ціла картинна галерея. Захоплюватися пазлами Пітер Шуберт почав 16 років тому. За цей час зібрав докупи майже 500 000 кольорових шматочків. Нині чекає вердикту Книги рекордів Гіннеса. Сподівається, що його останню роботу визнають найбільшим складеним пазлом у світі. Кожен пазл по-своєму цікавий. Щоразу, коли я беруся за нове завдання, у мене викид адреналіну. Я бачу перед собою мету – зібрати картину, і це мене надихає. А завершена велика кропітка робота – це завжди визнання. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.